Пане Лощук, а ви як гадаєте, що це було і чи припиниться це коли-небудь? Ну, я взагалі, чесно кажучи, не зовсім розумію, що це було, тому що відповідної інформації буває щоденно дуже багато. Я далеко не на всю з них і якимось чином зважаю. А тут, як на мене, треба зрозуміти одну просту річ. А Росія справді вкладає дуже серйозні ресурси в дезінформацію. Вкладала раніше, вкладає зараз. Це абсолютно для них важливий напрямок ведення війни. Хоча це не бойові витрати, але витрачають вони це так, як, знову ж таки, багато хто на війну безпосередньо не витрачає. Тому ресурси тут достатньо серйозні. Вони еволюціонують, вони, знову ж таки, змінюються. Якщо, наприклад, порівняти російську дезінформаційну машину початку повномасштабного вторгнення, і зараз ми побачимо разючі, знову ж таки, відмінності. Починаючи від того, що вони масово вивчили українську мову, нехай місцями із пекельними борошнами, але тим не менше, активно це все використовують. Намагаються адаптуватися до відповідних реалій впливу на Україну, впливу на світ і так далі. Ну, знову ж таки, сприймати це треба спокійно, але так само треба розуміти, що масштаб відповідної дезінформаційної кампанії, він посилюється, він буде посилюватися. І треба бути готовими до різноманітних варіантів, треба спокійно сприймати будь-яку інформацію, треба, зрештою, її перевіряти. Слава Богу, ми живемо в 21-му сторіччі, і будь-яка інформація може бути порівняно легко і порівняно швидко перевірена за допомогою доступу до того самого інтернету, через який поширюється дезінформація. Чому деякі люди цього не роблять, я, чесно кажучи, не розумію. Тобто, якщо у тебе є доступ до мережі інтернет, ти можеш щось набрати на клавіатурі і якось там щось класнути мишкою, ти можеш перевірити абсолютно все. І ти або знайдеш підтвердження, або спростування, або не знайдеш першого і другого, і тоді інформація просто буде вважатися сумнівною. Ну от просто таким чином треба жити, працювати. А те, що вони будуть продовжувати шантаж, будуть продовжувати інформаційний тиск, ну це факт. До речі, сьогодні президент про це так само наш сказав, про те, що в інтерв'ю італійським журналістам, що ближче до кінця року Росія буде знову ж таки повертатися до тези про ядерний шантаж, про все, що з цим пов'язано. Ну, тому така ситуація. Ну, не тільки це, продовжуються, власне, певні заяви. До прикладу, головна редакторка російського держтелеканалу Russia Today Маргарита Симоньян, вона виступила з такою грандіозною ідеєю. І ця ідея полягає в тому, щоб здійснити ядерний вибух на російській території, як вона висловилася, десь над Сибіром. Що це буде означати, цитата, таким чином, на мою думку, буде покарано колективний Захід. З яким? За її словами, воює Росія. Власне, те, про що ви сказали, і звернення до союзників України, до Заходу, і яким чином це може бути покаранням для Росії, звісно, секрет. Для Заходу. Для Заходу, перепрошую. Ну, можна ще бомбити Воронеж, це вже відомий мем. Абсолютно. І Москву, хай все. Ну, ми не проти, в принципі, нормально. Я скажу з цього приводу. Значить, от ви розумієте, у них така достатньо дивна ситуація, тому що я повністю підтримую ініціативу Симоньян. Підтримуємо Симоньян. Нехай знову ж таки підривають. Я думаю, що це викличе у мешканців там, де це все підірвуть, просто неймовірне задоволення і щастя. Ну що ж, нехай радіють від того, в якій прекрасній державі вони живуть. Але я зараз не про це. Ви розумієте, у мене таке відчуття вже досить давно, ще до цих всіх висловів Симоньян, що от вони беруть і втілюють в життя такі, знаєте, давні меми, з яких сміялися років 10-15 тому. От є, наприклад, такий цікавий російський андеграунд-гурт, який зараз там, здається, вже не існує, ансамбль Христа Спасителя. Угу. І от вони десь років 15 тому співали, знаєте, такі андеграундні пісні, типу там «Убивай космонавтів», «Наші ікони самі красиві». От, і президент в кремлівському бункері диктує праведний закон. Ну, тоді це виглядало просто, знаєте, як такий веселий андеграунд. А зараз все такі є. Це все в реальності. Да? Тобто там і президент в кремлівському бункері, і відповідна істерія, і все, що з цим пов'язано. Там у них ще, до речі, була пісня «Рожай синовей для війни». От, так що, от, ви розумієте, те, що от ще буквально нещодавно вважалося, знаєте, таким от чорним гумором і інтернет-мемами, це зараз от вони намагаються втілити в життя. Тому я от нічого дивного в цьому немає, тому що, ну,
Чому дивуватися тому, що говорить Симоньян, якщо можна почитати Медведєва, який працює фактично в режимі такого, знаєте, злого, несмішного клоуна. Хоча він, в принципі, от був і президентом Росії, і зараз якусь там серйозну посаду займає в Радбезі. От, але от почитати те, що він там пише кожного тижня, ну, приблизно там в п'ятницю, ну, це складає відповідне враження. Тут, знаєте, ми можемо зробити інше припущення. Що, знаєте, от я про це так само досить давно говорю, що цей постійне підвищення в офіційних висловленнях градусу трешу, це так само певний елемент політики, який полягає в тому, дивіться, значить, держите мене сімеро, я псих. От дивіться, значить, от там Путін, він це ще якось стримує. А дивіться, от які ці психопати, от їх треба стримувати. А то невідомо, що від них чекати. А давайте, можливо, краще миритися. Тому що ми ж себе не контролюємо, ми такі от божевільні. Ми ядерні там бомби збираємося на власній території підривати. І тому подібне. Так що це божевілля, воно до певної міри все ж таки зберігається. Є, знаєте, таким продуманим стратегічно.